повна калина, надія єдина, це любов моя. Що таке наш Житомир? З одного боку, невелике провінційне місто, недалеко від Києва, настільки недалеко, що Житомир ніби опинився в його затінку. Багато кращого він часом відбирає. Але так було не завжди. Адже наш Житомир є одним із найдавніших міст України і одним із її великих центрів культури, де сходилися шляхи багатьох відомих і в світі, і в державі, і в нашому місті людей. І кожен із них лишив тут свій слід або на карті міста, або в душах його жителів. Інтелігенцію ще недавнього Житомира, котра творила його серце, душу і авторитет, любить згадувати і розповідати дітям та внукам Алла Пилипівна Мовчан, донька житомирського священика, дружина, а тепер уже вдова, генерального директора Житомирського обласного радіо Юрія Тадеєвича Вишнівського. Алла Пилипівна більше 50 років викладала в нашому музичному училищі хорове диригування та музично-теоретичні дисципліни. 44-й рік, березень місяць, мабуть, відкрилася дитяча бібліотека на розі Котовського і Щорса. Тільки на розі Котовського і Щорса, зараз трьох будинок, да? А там рядом з ним така розвалюха. Отой розвалюха, і тут та розвалюха була бібліотекою, шкільною бібліотекою. Я записалася в ту бібліотеку, і от вона мені порекомендувала взяти книжку «Два капітана» Веніаміна Каверіна. А тоді я за поєм читала книжки вночі. Тьотя ляже спати, а тут така мала плошка така, там стеарин і фітіль. Я засвічувала і читала за поєм. Так, тут «Два капітана», цей девіз. Да. Бороться і іскати, найти і не здаватися – це для мене було на все життя. Боротися і шукати, знайти і не здаватись – цей девіз із підліткової книги допоміг дівчинці з сім'ї ворога народу, адже батько Алли був священником, тобто конкурентом комуністичної ідеології, тож був переслідуваним і ізольованим від народу. А родини ворогів народу, якщо й не виселяли кудись, на Сибір, то тут не давали їм можливості кар'єрного росту та здобуття вищої освіти. А завдяки тому девізу Алла вистояла. Я в 46-му році поступила в Житомирське музичне училище. Закінчила 8 класів 36-й школи, а до вступу в училище в мене була 4 класи гри на скрипці. І був такий, знаєте, період, що голод, розруха. Ой, зараз згадали, мені страшно стало. І потім уроки у Сергія Андрійовича Каплуна. Він у нас вів хор в музичній школі. От. А коли поступили в училище, він був один викладач диригентсько-хорових дисциплін. Він один був диригентом в ті часи, диригент-хормейстер. Я жду урок, що повинен бути у Сергія Андрійовича. Сижу на фортепіано, граю партитуру, треба програти партитуру цього хора. От пальці в мене не йдуть не туди, тому що немає підготовки ж фортепіано. От. Він тихенько зайшов ззаду і мені по рукам бац! Ти чому не займаєшся? Ти чому не займаєшся? Ти що це? Я встаю. Тобі треба вчитися і далі йти вчитися. А я встаю до нього і говорю, Сергій Андрійович, а де мені вчитися? Так прищурила очі. Я говорю, а ви що не знаєте?
хто мій батько. А мій батько священник. Служив в соборі при службі архієрейській. Сергій Андрійович при алтарі тримав архієрейський жезл. От, то він добре знав мого батька. Я говорю, не знаєте, а хто мене, кажу, прийме в консерваторію? Ви не знаєте, з якої я сім'ї? Ти мені брось, ти давай займайся. І от вивучи як слідчому разу партитуру, а я подумаю. Не так просто було дівчинці із переслідуваної родини здобувати високі професії. Вдома не було піаніно, тож виходила на заняття на світанку і поверталася з училища додому вже затемно, щоби попрактикуватися в грі, поки порожні класи. Я жила тоді з тьотею, з своєю хрещеною мамою, тому що мама і батько жили в селі на квартирі. І от без пів шостої я вже виходжу ранку, люба погода, люба пора року. Йду з Подольського переулку, Черевець, Житомир, до нинішньої другої музичної школи. Тоді там знаходився наше музичне училище. А де це друга музична школа? Це на Франка, 12, ага. Проти дитячої поліклініки. От. 6 годин. Я вже біля філіала, там приходить якраз прибиральниця, вона ж і топила печі там. Ой, як хорошо, що ти прийшла. Тому що мені так страшно на весь цей приміщення, як тут працювати і так далі. Так, я йду, займаюся в клас, вона починає там топити піч і нам весело. Мені завжди не вистачало часу гри на фортепіано. У мене інструменту вдома не було, не було можливості купити батькам. І взагалі тоді такі жили 200 грам хліба на день і все. І це пайок був чи як? Це да, щоденно, пайок. Для тих, хто вчився, хто працював. І коли було якесь велике свято радянських часів, то нам видавали по карточкам баночку квасолі в томатному соусі. Добре, що в ті часи в інтелігенції було правилом підтримувати одне одного. Був якийсь вечір, присвячений чи жовтневим святам, чи, я не пам'ятаю, чи день створення Радянського Союзу, це в грудні місяці. Сижу, був концерт, була доповідь урочиста така. Далі концерт, присвячений цій пам'ятній даті. Я грала в оркестрі на скрипці. Підходить до мене секретар партійної організації Йосиф Львович Аркіс. Так, підходить, питає, ви розрешите мені возле вас сісти? У мене такі очі. Студентка другого курсу і викладач мене питає, чи вона мені сісти. Я говорю, пожалуйста. Хороший сьогодні у нас концерт, це він говорить. Я говорю, да, вже підтримую вже розмову. Я слухав, що то ви не збираєтесь далі поступати, да вам треба вчитися. А це Сергій Андрійович вже з ним попрацював, розумієте? Угу. От. Я говорю, знаєте, я от не готова і не говорю, чому. Що мій батько священник, розумієте? Я із сім'ї врага народу, розумієте, в чому? Я говорю, ви не беспокойтесь, ви готовтесь, а якщо потрібно буде, я з вами поїду подавати документи в консерваторію, навіть поїду на перший екзамен вступительний. Знаєте, яке це мені дало поступ. Енергії, поступ і та-та. Я стала займатися. Серед тих, хто найбільше зігрівав теплом і душевною щедрістю, був класик світової літератури, перекладач із древньогрецької на українську безсмертних Іліади та Одіссеї Борис Тен, Микола Васильович Хомичевський. До речі, в усьому світі немає десятка чоловік, котрі знають ту стару мову. Хомичевські та Вишнівські дружили родинами впродовж десятиліть. Микола Васильович, коли у нас з'явився, коли я була на третьому курсі музичного училища,
Він у нас на хоровому відділі читав хорознавство і хорову літературу. Я вчилася в училищі 4 роки, в консерваторії 5 років. Ніхто з викладачів, які вели предмет історії російської музики, не згадав про те, що композитор Бородін, який написав оперу «Князь Ігор», використав один у світовій музичній літературі прийом унісон всіх виконавців. То тільки один Микола Васильович Хомичевський про це сказав нам. А його дружина Аполлінарія Леонтівна працювала у нас у бібліотеці і вела вокал у хормістерів. Ось у 1950 рік, це четвертий курс вже перед випуском нашого училища, він нам запропонував, а то дівчинка рядом зо мною, Галя Воробйова, вона вихованка дитячого будинку. Елеонора Леонтівна, Ковальчук-Тен. Це Микола Васильович. У нього почерк, це дрібний мак. То це ж і от я читаю, при ньому читаю, а він каже, що ви так нічого не можете розібратися? Так, раз, читав. Та він мені побажав, щоб у мене була бібліотека краще, ніж у нього. От. А це тоді якраз, коли йому достроїли до цього будинку, де вони жили, достроїли дві кімнати. Це його, тут біля трамвая, так? Біля трамвая, його кабінет і кімната його сина Василька. Микола Васильович Хомичевський багато зробив не тільки для розвитку світової літератури, а для розквіту культури в Житомирі. Він започаткував нині відомий в усій державі народний ансамбль пісні і танці «Льонок», утворив обласну організацію спілки письменників України, видавав багато книг молодих талановитих літераторів, зробив ще багато доброго. Дякуючи Миколі Васильовичу, були у нас ото перший СНІП. У мене немає цього збірника. Виданий, і то були твори композиторів міста Житомир. Він їх організував. Вже коли я закінчив консерваторію, я до них навідувалася. І от приходжу якось, він сидить у цьому своєму кабінеті, на письменному столі, дуже гарно оформлений кабінет. Це, мабуть, після того, як він отримав винагороду за авторське. От. І в нього на столі письменному стоїть отака ворона чорна. Така шкатулка. Ага. Крилі відчиняються, і там у нього листи. І він мені дає одного листа. Я читаю, а то лист з Москви від Корнея Чуковського. Корнея Чуковський – українець, його псевдонім. Так, з Москви Корнея Чуковського, що я просто, я не пам'ятаю, чи на російській, чи на українській мові, що я дуже захоплююся вашим, чи твоїм, чи вашим перекладом. Тому що в 20-ті роки і Корнея Чуковський, і Микола Васильович працювали десь у Києві в якійсь редакції. Ви знаєте, він був просто прекрасною людиною. Він був людиною з великої літери. Це я можу сказати. Скільки він отих молодих письменників, наших житомирян, як він їх консультував. Він завжди, в нього ввечері не було вдома. Він то там у нього зібрання, то треба рішати таке-то питання. Він був людиною, який служив народу своєму. Він багато мов знав. То Польща здала йому звання. Там, ну, заслуженого, я не знаю, текста. А в Житомирі багато разів оця його організація, який він зародив, висувала на звання. Так, його завжди скасовували. На цьому фото три родини. Хомичевські, Аполлінарія Леонтівна та Микола Васильович. Родина Мовчан-Вишнівських з мамою, Хрещеною та дітьми, Тетянкою й Аскольдом та журналіст Анатолій Онопрійчук з родиною.
Я в той день, ну, за тиждень збирала всіх кумів. Але куми по Аскольдовій лінії не явилися. Навчання в Житомирському музичному училищі, а потім у Київській консерваторії поєднало Аллу Пилипівну з багатьма відомими музикантами. Її однокурсниками були Олександр Білаш, потім композитор, народний артист України, герой України, а також Вадим Гнєдаш, пізніше диригент симфонічного оркестру Українського радіо та професор Національної музичної академії України. Це в 46-му я поступила, а десь в 47-му році появився у нас скрипач Гнєдаш. Не Гнєдаш, а Преображенський Вадим. Преображенський Вадим. І ось приходжу я в училище, при вході вітрина така, розклад уроків і всяких оголошень. І написано, що з такого-то числа, якось, не знаю, там сформулювано було, що прізвище вже його не Преображенський, а Гнєдаш. І ми дітвора, що ж ми тут розуміємо, ми до нього причепилися. Наше тобі це прізвище Гнєдаш, це якесь коняче це прізвище Преображенський, то це звучить, розумієте? А він так опустив голову, нічого не сказав. Я була знайома з його мамою. І коли було 85-й чи який рік, якась річниця нашого училища, я була членом цієї юбілейної комісії. І мене посилали взяти матеріали про Вадима у його мами. Його мама Тамара Олександровна Преображенська, піаністка. Вона тоді викладала у музичній школі, в нашій музичній школі. То вона мені розказала, що Вадим і дочка її, от, що їхній батько в 38-му році, вони жили в Києві, їх послали, і батька забрали. Все. Були в оточенні й інші відомі люди. Родина Віктора Косенка, котрий 10 років жив і творив у Житомирі. Родина Саксаганських, Зоя Януліс, студентка, директор музичної школи, а потім директор нашого музичного училища. Я знала Ангеліну Володимирівну Косенка. Знала. А хто вона така? Його дружина. А де ви зустрічалися? У них на квартирі Київ, Коцюбинського, 9-7. Це все почалось із того періоду, коли Зоя Афанасівна Януліс у нас стала директором музичного училища. Ми відмічали день народження і день смерті Віктора Степановича Косенка. І було заведено при Зої Афанасівні 3 жовтня. У нас організувалася поїздка на цвинтар в цей день. Там в такий час, коли біля могили Косенка були представники із уряду радянського і представники із консерваторії Київської, де він останній період працював. От. І ми були. І от нам давали слово. Ну, хто храбрий, кого ми? Мене випихали. Ну, я тряслась. Ну, я говорила. Низький поклін від житомирян. Вашим гарно я говорю, я придумала, ніч не спала, як його сказати. Ну, при такій вібрації, знаєте, так. Так, потім нас запрошували до них додому на вечерю, на чай. На чай. Зоя Афанасівна Януліс, у нас був Віктор, по батькові забула Януліс. Він був у нас в міській раді. Керівник, ну, яка його посада, я не знаю. Но дякуючи їй і йому, нашому училищі дали місце новобудови
оце де зараз на Пушкінській 28, а так давали місце в кінці Корбутовки. То, а чому? Тому що на цьому місці, де зараз наше училище, тоді була садиба якогось значного, видатного діяча часів вітчизняної війни, генерала. Я не знаю прізвища, знаєте, тоді мені було років 15-16, мені було байдуже. От, ну я пам'ятаю цей будинок з цими колонами дерев'яними, великий загорожа двохметрова. То треба було погодитись з цим генералом, їздили в Москву, уладнули це все і якось там домовились. І це таки дякуючи Зої Фанасіни і її чоловікові нам дали можливість будувати там. Богдан Тобілєвич – це внук пана Скарповича Саксаганського. Ніна Мітрофановна Саксаганська. Тоді, коли ми з подружкою в неї були на квартирі, їй було років десь під 80. Музикою займається і багато хто в родині Алли Пилипівни. Донька Тетяна викладає в дитячій музичній школі. Син Аскольд, правда, став юристом. Молодший внук Андрій дуже гарно грає на скрипці, але від музики відійшов, обрав технологічний коледж. Старший внук Анатолій закінчив політех, але захопився естрадою і тепер гастролює по всій Україні. Діти сина Аскольда до музики непричетні. І все ж, є не тільки спогади, є й майбутнє, і це чудово. Ця книжка дала мені, як вам сказати, заряд енергії і поштовх розума, як добитися свого, що ти собі намітив.